Радянські стандарти системи фізкультури вже не проходять. А тому для нового покоління Z – інноваційні методи навчання. Замість звичних підтягувань та нудних вправ – черлідинг, кортинг, петанг, флорбол, фрізбі, самбо та бадмінтон. Ужгород – 9-те місто України, де школярі будуть відвідувати фізкультуру по-новому завдяки спортивному руху «Juniors». З такою ініціативою телеведучий та лідер руху Олександр Педан приїхав до обласного центру Закарпаття. Усе заради розвитку сучасних школярів. Вилізти з гаджетів, займатися в задоволення і, що найголовніше для наших дітей, мати право вибору. Для впровадження змін фізкультури на уроках Богдан Андрієв та Олександр Педан підписали меморандум. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Так, буде майбутнє, я переконаний, цьому руху. Та вони підтримають ще всі. Опініон лідери підтримують. Для закупівлі необхідного інвентарю міська рада виділила 100 тисяч гривень. Для дітей, для здоров'я наших дітей – повірте, нам нічого не шкодить. За словами Олександра Педана, це поки що рекордна сума серед міст, де рух уже впроваджено. Нам не треба робити нових спортзалів, нам не треба повністю перекваліфіковувати викладачів. Ми їх просто тренуємо. Кожен викладач фізичної культури може викладати в себе на уроках ці види спорту. Вони дуже доступні. Диск фрізбі коштує 220 гривень. Таких треба кілька на школу. Петанг коштує 400, теж треба кілька на школу. Це не ті величезні кошти. І одразу після підписання меморандуму в Ужгородській гімназії представники сторін зустрілися із вчителями, з якими обговорили методи та шляхи впровадження нових видів спорту. Побачимо, яке сьогодні буде сприйняття керівників навчальних закладів і вчителів фізкультури. Але я переконаний, що з такими активними молодими людьми, які щойно були тут у нас присутні, це в нас є майбутнє. Фізруків викладати нові види спорту в школах Ужгорода будуть вчити представники федерації відповідної дисципліни в теорії та на практиці. Всього запропоновано 33 таких, і їх підтримало Міністерство освіти та науки України.